Нелегко бути батьком сина, якого 25 років забрала війна. Я не міг був перечити своєму синові в його виборі. Він все життя був самостійний з малих років. Нас здивував своїми кроками самостійними, коли йому давали поручення одне, він до нього додавав ще три. І коли став час, я йому раджу, кажу, це не прогулянка, я знаю, що ти багато можеш, ти багато вмієш, ти все розумієш. Він каже, так, я розумію. І тоді ми говорили, який ти може на фах, де б ти був саме корисніший. Він каже, батько, яка різниця, де воювати? Всюди потрібні люди. І я застосую себе там, де я найбільше можу себе проявити. І так він зважив всі свої можливості, де б він був найкорисніший, він попав в 95-ту десантно-штурмову бригаду. Вже після того, як ми його похоронили, я знаю, що він поступив завжди правильно. Він йшов там, де другі не могли йти, за собою вів людей. Він знав, що буде велике майбутнє в Україні, але для того треба працювати так, як його слова націоналіста. Націоналіст той не тільки той, що любить Україну, а для того, що ж він робить. Він покладався на молодь, бо з нею можна ліпити, ще формувати майбутнє. Зазвичай діти беруть приклад зі своїх батьків, а я беру приклад зі свого сина. Я пишаюся своїм сином. Біль буде до кінця наших днів. Але надіюся, що ми вклали в нього, що могли, любов до людей, до Бога, до України.